Хотіла зробити селфі, а опинилася на лікарняному ліжку. Деталі інциденту у Бродівському замку у наступному сюжеті. Нещодавно в місті Броди сталася трагедія. Одного весняного вечора те, що у Бродівському замку, перервав людський крик. Трагедія трапилася ось на цьому місці. Троє дівчат, які гуляли, вирішили зробити селфі, і одна із дівчат, залізши на найвищий вал, оступилася та полетіла донизу. Приблизно 15 метрів. Від отриманих травм дівчина зламала ключицю. На місце інциденту одразу прибули медики, які госпіталізували дівчину, що провалилася в отвір, який був утворений із часом на найвищому казематі. Небайдужі перехожі викликали на місце медиків та працівників поліції. Як журналіст, через засіб масової інформації я закликаю батьків бути уважнішими до своїх дітей, а підліткам думати добре перед тим, як зробити селфі. Адже одного разу така фотознимка може стати останньою. На щастя, дівчина вижила і зараз перебуває у медзакладі міста Львів. Адже травми від падіння із 15-метрової висоти виявилися занадто складними. Ось така жага до селфі ледь не вартувала життя. І попри мої заклики до інших дівчат, які теж вилізли у день зйомки на каземати, у відповідь я отримав ігнор. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».